Під будівлею обласної адміністрації мітингували пенсіонери силових відомств, ветерани Збройних сил, правоохоронних органів, військово-морського флоту, учасники бойових дій на сході України і інших структур зібралися на всеукраїнську акцію з вимогами до центральної влади. Головна вимога – дотримання основ пенсійного законодавства. Саме дотримання, а не зміни до нього. Пенсіонери нагадали у своєму зверненні про закон, у якому зазначено, коли і за яких обставин ветеранам, які свого часу працювали у силових структурах, потрібно перераховувати пенсії. Ветераны силовых структур беспокоятся о пересчете пенсии. Мы знаем, что закон 92 года говорит о том, что нужно пенсии пересчитывать сразу же после того, как повышается денежное содержание военнослужащих. Такого не происходит, это раз. А во-вторых, Верховная Рада недавно приняла решение, что 1 ноября поставят задачу Кабинету министров о том, чтобы определить приводные ремни, решение этого вопроса. Однако ноябрь закончился, вопрос не решается. В Одесі мешкає близько 22 тисяч пенсіонерів силових відомств. Взагалі в країні таких людей майже півмільйона. Обрана на мітингу делегація передала листа до апарату губернатора. Кінцева адреса – Київ, вулиця Грушевського, Кабінет міністрів України.